Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». Студія працює Марина Шкорупська. Я рада вас вітати, як завжди, по вівторках. Ми зустрічаємося з нашими освітянами. Сьогодні в нас в студії в гостях Анна Михайлівна Старєва, директор Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Доброго дня вам. Доброго дня. Анна Михайлівна, ваші працівники досить часто в нас в студії і дуже багато цікавого розповідають і про роботу педагогів, і про те, що взагалі відбувається в області, тому що інститут післядипломної освіти – це просто таке джерело подій в на освітянській ниві на Миколаївщині, тому що постійно ви щось проводите, когось приймаєте, з кимось ділитесь досвідом і взагалі генеруєте якісь ідеї щодо освіти. А сьогодні, от, знаєте, хотілося б задати питання таке просте з приводу того, що зараз літо, канікули, і, в принципі, ви повинні відпочивати, тому що діти на канікулах, а педагоги також відпочивають. Чи вони в цей момент також працюють і що роблять? Так. Що я вам хочу сказати? Ну, в першу чергу, дійсно, канікули для дітей розпочалися. Але вчителі ще не в відпустках. Тому ми вирішили за цей час, поки вони ще працюють в школах, провести з ними ті методичні активи, які ми проводимо в серпні, провести їх в червні. Але щоб наші педагоги не перевтомлювались, ми вирішили зробити в червні ці методактиви у вигляді здоров'язберігаючих технологій. Тому 9 всеукраїнських заходів такого рівня, всеукраїнського рівня, ми запланували і вже більшість з них провели в Чорноморці та Коблєва. А, тобто це, так. От я хотіла задати питання, що це за здоров'я зберігаючі? Тобто технології. Це такі виїзні ваші методи об'єднання? Так, ми запрошуємо освітян з України, в першу чергу це освітян Миколаївської області, до нас в Чорноморку, це Очаківський район, і в Березанський район в Коблєва, де ми запланували низку заходів. З 1 червня у нас розпочалась там для вихователів, а також методистів, районних методичних кабінетів і методичних об'єднань. Розпочалися такі студії в рамках Академії інноваційного розвитку, де ми вчили наших педагогів працювати з IT-технологіями, запроваджувати їх в майбутній їхній професійній діяльності. Ввечері на побережжі Чорноморському нашому зустрічались вони з планшетами, з ноутбуками, обмінювались досвідом. У нас були такі панельні цікаві дискусії на узбережжі. Нашому вчителю не вистачає цього простору. Тому виходить, що поки діти допомагає. Відпочивають, діти вчителі вчаться тому, що діти зараз знають спелюшок, так би мовити. Можна сказати і таким чином. Ну, а ще і те, що яким чином вони будуть готуватись для того, щоб свій предмет анонсувати надалі в своєму навчальному процесі саме завдяки IT-технологіям. Це в нас була Академія інноваційного розвитку. В Коблєва паралельно ми проводили також великий всеукраїнський захід по експерименту «Росток» природничо-математичного укліну. Якщо Академія інноваційного розвитку налаштована була на професійний розвиток педагога, то «Росток» був спрямований безпосередньо на навчання наших педагогів, а це було в основному педагоги з усієї України, наших було освітян з області 9, налаштовано на те, щоб саме вони опанували методиками і технологіями такого експерименту, як «Росток» всеукраїнський. Пізніше у нас був всеукраїнський захід, присвячений безпосередньо молодим фахівцям, називався «Молодість і майстерність». Ми запросили майстрів педагогічної справи для того, щоб вони також подебатували, не тільки передали свій досвід, але й подебатували з молоддю. А вона у нас інтерактивна, вона комунікативно налаштована, якраз IT-технології молоді по плечу, для того, щоб вони подискутували і визначилися, на чому потрібно сьогодні розставити акценти, що потрібно на сьогодні дітям, від чого б не відмовилися батьки, щоб вони б хотіли бачити саме в освітньому середовищі в нашому. На цьому не закінчились наші добрі справи з педагогами.
І ми поринули у психологічний скафолдинг, в якому взяли участь наші психологи. Психологи працювали над різними техніками по роботі з дітьми в кризовому соціумі. Робота це важка, те, що зараз воно об'єктивне доволі, для нашого суспільства. Так, доволі це потрібна робота. Після цього у нас був величезний захід, я тільки щойно з нього приїхала, в суботу він закінчився. В рамках співпраці нашої інституту, Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти і Академії педагогічних наук, нами проводилась третя всеукраїнська школа методичного досвіду і суспільствознавчої освіти. От там були дебати. Приїхали у нас історики з усієї України, 6 докторів наук, автори підручників. Ми працювали по підручникам для 7 класу, пропонували різні підручники нашим вчителям, їм обирати, з чим працювати, з яким змістом. Ну, доволі багато цікавих дискусій, я не говорю про цікаві і корисні для наших вчителів майстер-класи. Приїхало 126 вчителів з Миколаївської області, були вчителі і методисти з України. Доволі серйозний захід, який спонукав нам думати серйозно над змістом історичної освіти, над формуванням історичної свідомості, над тим, що таке, що містить в собі історична пам'ять і як формувати її, як працювати з цим поняттям. І це, напевно, актуально у тому світлі, що зараз багато хто і говорить про те, що і в школах, і в підручниках намагаються переписати історію. Не ту, яку ми вчили колись, або якось її вивернути назовні і геть по-інакшому преподнести дітям. Але про що йшлася мова саме серед істориків, коли говорили на ці теми? Ми доволі серйозно прислухаємось до зауважень і побажань наших шановних батьків з приводу переписування історії. І вважаємо, що на сьогодні доволі важливо формувати в учнів не конкретний якийсь історичний погляд, а формувати історичне мислення, аналітику, критичне мислення, розуміння подій, тому що історія – це все ж таки низка подій і оцінок різних науковців в різні роки. Тому в першу чергу для того, щоб розумітись добре в історії, потрібно формувати у дитини мислення, культуру мислення. Вкладати не знання про мислення. Вкладати знання про ту чи іншу подію, так? І вже на основі цих знань дитина сама навіть має не вкладати. Сьогодні діти мають здобувати. Да, самостійно знаходити інформацію на запитання, а ми маємо їх цьому навчити. Як працювати з різними джерелами інформації, як їх оцінювати, надавати їм ту чи іншу оцінку, визначатися з позицією і, можливо, навіть і змінювати за результатами того, що з'являються певні якісь джерела нові. Ну, а взагалі ще що ви пропонуєте вчителям? Це, я так зрозуміла, такий активний відпочинок, бо зміна діяльності – це також відпочинок. Що ще сьогодні ви можете запропонувати вчителям в рамках своєї діяльності? Ви знаєте, взагалі, чим ви їх взагалі радуєте завжди? Ви знаєте, ну, ця здоров'язберігаюча технологія, вона була налаштована на те, щоб наші педагоги не тільки отримали задоволення від професійних лекції, публічні лекції у нас були від прекрасних майстер-класів, від авторських студій, але й відпочили хоча б ввечері на побережжі. Але треба знати нашу професійну кухню. І ввечері, і навіть вночі точилися розмови з приводу того, якою має бути освіта сьогодні. Нам всім педагогам, я можу так сказати про це, бо я спілкуюсь доволі часто з педагогічною спільнотою, дуже хочеться бачити освіту якісною і рівною. І вважаю, що ця теза, вона була і вчора, і сьогодні вона залишиться на завтра, тому що це є лейтмотив наших
батьків, які відправляють дитину до школи. В цьому контексті дуже багато потрібно нам робити, тому що є багато проблемних питань. Є нарікання від батьків з приводу змісту освіти, з приводу рівності прав дітей. Багато батьків хочуть, щоб їхні діти навчалися в престижних навчальних закладах. І не за допомогою певних тестів, а за допомогою простого, звичайно, географічного районування вступали до тих навчальних закладів, які знаходяться поруч. У нас багато є проблемних питань, пов'язаних зі змістом освіти. Велике перенавантаження навчальних програм. Так. Деякі батьки навіть кажуть, що коли сідають вчити з дитиною уроки, вони взагалі не розуміють, вчилися вони в школі чи ні, і чи закінчували вони вищі навчальні заклади. Кажуть, що занадто складно, чи перебільшують? Я вважаю, що не перебільшують. Це не тільки моя думка, це думка педагогів, це думка міністерства нашого профільного. Єдине, що мені здається, на жаль, цього року ми не вийшли на той рівень зниження змісту програми, який планувався Міністерством освіти, тому що підручники для 7 класу були написані в березні і подані на конкурсну комісію для всіх педагогів в квітні. А рішення про зменшення або ущільнення матеріалу вже було прийнято в травні місяці. Угу. То, звичайно, підручники вийдуть більш насиченими, та й програми не дуже в цьому плані виграли від попередніх програм. Вважаю, що це просто питання, яке буде вирішене в найскорішому майбутньому. Але, на жаль, 2015-16 рік розпочнеться все-таки завантаженими програмами. Тому ми орієнтуємо педагогів на те, що для наших батьків найважливіше є життя і здоров'я дітей. І коли вони доручають своє найдорожче нашій освіті, вважаю, нам потрібно педагогам зробити все для того, щоб урок був цікавий, вмотивований. І діти, які на цьому уроці присутні, є активними суб'єктами навчального процесу, не були максимально навантажені, а отримали задоволення від тої інформації, знань, від спілкування, від отримання знань. Коли знання сприймаються задоволенням, вони і легше сприймаються, так? Так. Коли вони не сухі, коли вони цікаві. І саме ваші методисти, я знаю, багато прикладають зусиль для того, щоб допомогти педагогам як найцікавіше ці знання вже викладати. Ви знаєте, дуже багато різних цікавих методик, технологій ми апробували. Апробували багато з них прямо на узбережжі моря. Наша молодь проводила і печакучі, і ковокінги, і бенчмаркінги. Молодь, я маю на увазі, це вчителі. Молоді фахівці. Да. І ті, хто з досвідом, також від них не відставав. Цікаві публічні лекції проводили, так далі. Але ми говорили впродовж наших заходів, дискутували з приводу різних методик. Посягали навіть на найдорожче для педагога – це урок, традиційний урок, який ще з часів Яна Каменського до нас дійшов. Сьогодні доволі розвивається на заході, в Європі, технологія перевернутого класу. Це тоді, коли... Не перевернутий клас, який коли буває. Я собі уявила таку асоціативну картинку одразу ж. Діти на головах. Ну, ні, вони це фактично так і бувають на перерві. Але... Це тоді, коли діти перед уроком завчасно отримують тему, зміст, вивчають її дома, тобто опановують дома, а приходять до школи для того, щоб з вчителем закріпити те, що вони вже прочитали, що опанували вдома, за допомогою певних завдань. Тоді вже допомога вчителя буде більш адресною, а робота учнів буде більш раціональною.
не буде носити репродуктивний характер тоді, коли вони сидять на уроці і слухають вчителя. А тепер вони прибіжуть до школи і скажуть, а ось я дізналася, а ось я прочитав, а ось я не зрозуміла. Ну, якось щодо гуманітарних предметів я собі це уявляю. А що стосується точних наук? Чи не покладеться це на плечі батьків, це опанування теми дома? Ви знаєте, всі методики технології мають запроваджуватись фрагментарно, епізодично, для того, щоб з урахуванням можливостей учнів, дітей, бажання дітей. Тому ми маємо навчити цим методикам новим і технологіям вчителя. А завдання вчителя уже безумовно, відповідно до психолого-вікових особливостей, до характеристики класу, до бажань дітей, уподобань батьків, обрати десь професійно, десь, можливо, інтуїтивно ту методику, яка буде оптимальною на цьому уроці і результативною. Взагалі, Анна Михайлівна, от як в моїй уяві, ваш інститут післядипломної освіти – це такий, ви тримаєте в своїх руках освіту, освітянську галузь в хорошому смислі цього слова, від самого початку, так, дошкільна освіта, шкільна освіта, і тримаєте зв'язок з вищою освітою. Тобто оці ці три ланцюги, ви їх бачите. І хотілося б в зв'язку з цим задати вам питання. Скажіть, будь ласка, ота навантаженість змісту середньої освіти, про яку ви сьогодні говорили, чи дозволяє вона дійсно отримати ті знання, які дозволяють дітям скласти зовнішні незалежні оцінювати і в подальшому стати дійсно добрими фахівцями в своїй справі? Справа в тому, що зовнішнє незалежне оцінювання, це особиста моя думка, не є панацеєю в результативності якості нашої освіти. Справа в тому, що зовнішнє незалежне оцінювання дає можливість побачити і навіть не завжди реально оцінити предметні знання учнів. Але чи хтось зможе сказати за результатами сертифікату, це буде добрий вчитель, це буде гарний лікар, це дійсно інженер за фахом, чи це просто добре здані тести зовнішнього незалежного оцінювання. На мій погляд, система зовнішнього незалежного оцінювання як головний критерій вступу до вищих навчальних закладів має бути серйозно переглянутий і доповнений. Це по-перше. Ну, по-друге, це те, що я вже казала, що нам дійсно потрібно думати над змістом. І от літо для цього також нам і дається. 56 днів своєї відпустки педагог не втрачає тільки для того, щоб поздоровитися, а для того, щоб подумати, що він зробив не так і чи не покалічив він душу дитини і її культуру, освіту. Що він може ще зробити для того, щоб дитина максимально вийшла задоволена, батьки, тими освітніми послугами, які на сьогодні пропонуються нашими навчальними закладами. Ви сказали слово «послуги». А чи не буде так, що коли педагог стане надавати тільки послуги і при цьому залише вимоги, так, щоб були задоволені батьки, діти. Діти взагалі вони задоволені, коли вони їх не чіпають частіше всього. Ну, така психологія дитяча, що коли вони бачать якусь слабинку, так, десь можна обійти вимоги, то вони це з радістю роблять. І як от утримати цю грань послуг і вимог, щоб ми не тільки педагоги надавали послуги, але й тримали якість у тієї освіти. Тобто не тільки бути хорошим для учня, але дійсно бути вчителями, який навчить. Ви знаєте, ну, як то кажуть, канула в вічність адміністративна система, яка
була налаштована в радянські часи і яка налаштовувала нашого вчителя на такі адміністративно, можливо, інколи і репресивні заходи щодо наших дітей. Суспільство змінилося. Змінилися діти, змінилися погляди батьків. В даному випадку я вважаю дуже доцільними. Я дякую вам за те, що ви задали мені саме таке, запропонували запитання. На сьогодні дуже важливо внести шляхом законодавства, закону навіть про освіту, обов'язковість батьків і відповідальність батьків за те, над чим ми працюємо. Це освітня, освіта і освітні послуги. Ще в Конституції у нас записана обов'язковість загальної середньої освіти. Обов'язково для кого і чия ця обов'язковість забезпечується? Хочеться мені забезпечується? Так, ким вона забезпечується? Державою. Угу. А отже, за цією державою, за нашою державою стоять вчителі. Тому батьки і дивляться на педагогів, на наш корпус педагогічний управлінський, як на тих, хто має забезпечити обов'язковість цієї освіти. Але ми не забуваємо, що головне для батьків – це їхні діти. І без тріади батьки, школа, школа – це представник інституції громади і інституція державна, і діти, ми результативності не отримуємо. Все інше – це зміна різних критеріїв оцінювання, оцінок, перехід там від 4-бальної до 12-бальної системи, це техніки педагогів, це те, що безпосередньо має бути правом вчителя і його певною мірою відповідальності. Але я наголошую на тому, що відповідальність за якість освіти має нести не тільки держава, угу. І педагог. Але й батьки. Але й батьки. Тому що на сьогодні, якщо дитина не відвідує школу, так, в першу чергу відповідає школа, відповідає класний керівник, вони пишуть звіти в міськно, так, угу. Відчитуються, чому дитина 10 днів там не відвідує школу, і вже потім ми приходимо до батьків, яким наша держава може максимум там, штраф, там якийсь мінімальний штраф виписується, якщо дитина без поважної причини. А вчитель то в той самий час має великий головний біль з цього приводу. І що б вам хотілося наостанок побажати вчителям, батькам? От канікули ще попереду, ще 2 місяці, і от від душі, як вмієте. Від душі, ну, я б хотіла побажати те, що попереду літо, і я, і ті, хто стоять поруч зі мною, це мої колеги, в першу чергу, бажають нашим дітям, а отже їхнім батькам, це миру. Для нас це є дуже важливий, навіть не сегмент нашої роботи, і не умова нашої роботи. Це наше життя, це наша освіта, від цього залежить майбутнє кожного з нас. Тому я бажаю, щоб якнайскоріше наступив мир на нашій прекрасній Україні. А ми, педагоги, зробимо все для того, щоб кожен навчальний заклад був територією миру і спокою для ваших дітей, шановні батьки. Педагоги Миколаївщини є волонтерами миру і спокою. Дякую вам, здоров'я вам, злагоди, натхнення у вашій роботі, у вашому лиці, всім педагогам Миколаївщини. Дякую, що були з нами. Я нагадую, що в гостях у нас була Анна Михайлівна Старєва, директор Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. Дякую вам ще раз, до побачення. До нових зустрічей в ефірі, і з вами ми наразі прощаємося. Хай вам щастить, миру вам і злагоди. До побачення.